Так, друзі, всім привіт! Хотів зняти про педальки. Я вважаю, це одні з кращих педалік, тому що вони універсальні. В них є платформочка і SPD-кріплення під контактне взуття. Я завжди катав на Race Face райдах. Це просто платформи такі, типу композитні. І вони, до речі, дуже гарні педалі. Із контактних педалей в мене були SPD Shimano 540. Я їм був в захваті. Ну, мені треба були в цьому сезоні більш такі універсальні педалі, це щоб була і платформа, і СПД. Наприклад, ти їдеш на роботу в звичайному взутті, тому що нема там сенсу перезуватися, все таке. Хоча я на роботі залишаю звичайні кросівки і їжджу на СПД взутті на роботу, тому що в мене пара обхілів і краще в СПД взутті. І от іноді там на прогулянку там з дружиною, з малим я виїжджаю в звичайному взутті, щоб не контакти вдягати, тому що десь там пройти, десь ще щось. І звичайне взуття. А СПД, якщо ти там виїжджаєш десь потренуватись, чи просто проїхатись якусь там 50-100 км, там, чи потурити трішки, там дуже добре мати контакти. І я передивився багато різних педалей, не хотів алюмінієві, взяв саме композитні. Це у нас Crane Brothers Double Shock в один, вони ще були 2 і 3, вони там відрізняються наявністю кількості підшипників і те, що вони алюмінієві. Ці саме композитні. Так само композитні у мене були Race Face Chester, що я вважаю із МТБшних педалей самі прям топові. Якщо вам не треба шипи сталеві, то Race Face Ride дивіться, а не Chester. Там багато різних кольорів і все таке. Як я казав до цього, якісь посилання я залишати не буду. Назви товарів я пишу зразу на відео і шукайте їх в інтернеті, тому що не знаю, на які сайти вам залишати посилання, чесно кажучи. В мене свого магазину нема поки що. Може він колись буде, як і майстерня, ну поки що нічого такого нема. А рекламувати якісь магазини, ну я не дуже хочу, чесно кажучи. І що до цих педалей. Вони дуже круті, я на них від'їздив цей сезон, вони працюють дуже добре. Єдиний є пару моментів, у котрих я зараз вам розповім. В плані тапталок цієї платформи універсальної все добре, вона все тримає. По її розміру, давайте вам покажу, що у нас там є. Так, довжина 94 мм і ширина по площадці виходить 80. Тобто 94 на 80 міліметрів вони йдуть. Цього, в принципі, вдосталь для того, щоб стояти ногою і все трималось. Є такі маленькі зубчики, все тримає, ви будете їздити як на звичайних тапталках і все буде ок. З приводу СПД. Під СПД тут йдуть спеціальні шипи, тобто Shimano шип на кросівки не підійде. Ці педалі йдуть зразу з шипами Crane Brothers, тобто у Crane Brothers трішки інші шипи, не такі самі, як у Shimano. І ще один момент в порівнянні з Shimano педалями. У Shimano педалей можна цю пружинку підлаштувати, там є гвинтик, ви його підкручуєте і вони становляться жорсткіші чи ні. На цих педалях такого зробити не можна, тут вони як є. Це непогано, недобре. Для цього треба знову звикати. Я перший день не зрозумів. Я навіть хотів їх просто зняти і кудись викинути. А потім, коли я поїздив, потім, коли я почитав, для чого так зроблено, я зрозумів, чому так. І після того, як я сезон від'їздив, я зрозумів, що от SPD Crane Brothers краще, ніж Shimano. Для мене краще. На Shimano я наїздив дуже багато тисяч кілометрів. SPD у Crane Brothers краще. В чому фішка? Тут не можна відрегулювати цей, якби, пружинку, і у вас є холостий хід на нозі. Тобто він, якщо я не помиляюсь, там щось до скільки там градусів вправо-вліво, для чого це зроблено. Спочатку, коли ти їздиш, ти такий їздиш, і тобі так вважається, що зараз нога там десь вискочить, і воно якби, типу, трішечки, ну, свобода така ходу, там, свобода ходу ноги. А потім я зрозумів, для чого це є. В тебе коліно трішки вільне, і в тебе нема проблем з коліном. Тобто, ти їздиш, і коліно не починає там боліти, чи якось там втомлюватись. І я почитав, так і є. Типу, це система Crane Brothers, що в тебе є холостий хід вліво-вправо для того, щоб в тебе розгружалось коліно, щоб воно не напрягалось. Тому що бувають такі моменти, хтось пережимає собі СПД
пружинку на Шимано. Потім є проблеми з коліном, тобто починають боліти коліна. Дуже частенько мені писали, говорили підписники, люди, друзі, хто їздив на СПД, кажуть, мене коліно почало боліти. Це тому, що неправильно відрегульовано, тобто це треба робити фіт собі. А щоб це не робити, все було добре, ось Crane Brothers. І хотів я вам їх розібрати і показати, що всередині. До речі, ціна в них дуже добра, я купив їх щось за 40 євро вже з доставкою в чорному кольорі. Ну, можна було б купити дешевше, я бачив і за 30 євро, за 35, були там червоні, інших кольорів, а от саме чорні були самі дорогі. Давайте я вам покажу, що в них всередині, з чого вони там всередині зроблені. І так, для того, щоб їх розібрати, вам знадобиться трішечки інструментів. Яких саме? Вам треба шестигранний ключ на 8. Вам треба ось така викрутка плоска, дуже широка. Вам треба головка на 8. Можна з тріщоточкою, можна без. І, в принципі, все. Так, беремо викрутку. Маленький гвинтик! Він пластиковий. І ви його відкручуєте. Ну, гарно, коли вона широка така викрутка, то зручно тут все це робити. Це просто в нас пластикова заглушечка. Система точно така сама, і педалі мені от нагадують один до одного Race Face Ride. Просто з СПД. Всередині система така сама. Далі ми беремо шестигранний ключ на 8. Вставляємо сюди, тут він під восьмірочку, під 15, тут нічого нема. І, до речі, педальки дуже легкі, я вам потім покажу їх вагу. Сюди вставляємо головку на 8. І все, зриваємо. Далі викручуємо гаєчку. І далі оська винімається. І з чого вони зроблені? Ну, сталева ось. Така конусна. Тут в педалях в цих тільки один промисловий підшипник усередині стоїть з зовнішньої сторони. Він такий широкий і доволі там гарний. Все, змазка є, все добре, нічого там перемазувати не треба. І туди волога, нічого не заходить, тому що гарна заглушка стоїть. З іншої сторони у вас стоїть широка втулочка під ось таку фігнюшечку, тобто посадкове місце, і вона просто скользить. Тобто втулка скольження. Ніякого промислового підшипника з іншої сторони нема. У інших моделях там вже буде там у вас 2-3 підшипники. Тут звичайний один, і тут втулочка. Вони звичайні, я ж кажу, така система у Race Face Ride, у Race Face Chester, і в мене проблем ніяких не було. Якщо ви ці педалі використовуєте для гривел, турінг, крос-кантрі, ніяких проблем не буде. Якщо це буде якийсь там даунхіл, стрибати і все таке, звісно, буде розбиватись, там треба, щоб було б хоча б 2 підшипника, в ідеалі 3. Для цілей, як гривел, турінг, просто туризм, вам нічого такого не треба. Ще забув сказати, тут є навіть такий гумовий пильничок, він закривається плотненько, і у вас теж не попадає волога. Тобто, от я від'їздив сезон, розібрав їх, а там нема нічого, ні бруду, ні води, нічого. Так, вставляємо головочку, закрутили, взяли ключик на 8 і зажали. Все, піджали, далі беремо пильничок і закручуємо його назад. Все, таким чином можна перебрати собі педалі, якщо там є якась проблема всередині, там, не знаю, підшипник цей навернувся, там звичайний підшипник, звичайний стандарт, можна його вибити і вставити новий, якщо така проблема у вас буде. Нічого складного нема в переборці таких педалей, і я вважаю, чим воно простіше, тим воно надійніше і тим воно краще, ну і воно дешевше в обслуговуванні. Ну, із цікавого їх вага. Так. Нулики. Одна педалька 169 грам.
дві педальки 338 грам. Вони йдуть композитні, з одним підшипником і ще з СПД, тобто під контактне взуття. А як на мене, вага дуже гарна. І я зараз буду збирати новий велосипед собі повністю з нуля, і ці педальки я буду залишати, тому що вони мені дуже сподобались. Друзі, і наразі вам дякую за перегляд, ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписались. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх мені в інстаграм, посилання під цим відео на мій інстаграм, і до скорих зустрічей.